У Харкові виконавча служба відібрала кабріолет у короля автостради. Так водія елітної Ауді назвали в Мін'юсті. Чоловік назбирав 11 адмінпротоколів за порушення правил дорожнього руху та 3 судових рішення за кермування в нетверезому стані. Однак штрафи не сплачував. Борг перед державою становив до 100 тисяч гривень. Однак це не заважало горе-шоферові і далі їздити за кермом без водійського посвідчення. Про це на власній сторінці у Фейсбук повідомив начальник Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у Харкові Сергій Розумний. Повернуть автовласникові після сплати всіх штрафів.